Двох членів іншої банди правоохоронці продовжують шукати. Нагадаємо, у суботу поліція затримала чотирьох волинян, які, за версією слідства, викрали та катували видобувачів криптовалюти. Потерпілих добу утримували в одному з підвалів села Забороль, вимагаючи віддати гроші, цінності та ферму біткоїнів. Так, до приміщення Луцького міськрайонного суду у кайданках заводили чоловіків, яких підозрюють у викраденні та катуванні двох лучан. Суд має вирішити, де на час слідства вони перебуватимуть. Арештанти закривають обличчя від камер та не хочуть говорити із журналістами. А поговорити з нами? А чого ви не хочете? Правда? В чому вас звинувачують? Сиді з Богом. Нічого не скажете? Ні. Іди в прокурора візьми. Адвокат підозрюваних усі обвинувачення слідства у тяжких злочинах відкидає. Стала жахлива помилка, суд розбереться. Кожен з них має свій адресу місця проживання, сім'ю, родину. І, звичайно, ми би хотіли, щоб вони, поки проводиться досудове слідство, розслідування були вдома. До пізнього вечора суддя Андрій Подзіров обирав підозрюваним міру запобіжного заходу на час слідства. Трьох вирішили тримати під вартою. Одного у залі суду відпустили під домашній арешт. В поліції на рішення правосуддя реагують так. Я розумів би, він би давав визнавальні свідчення. Він би попросив вибачення потерпілих. Його роль і участь була б в цьому нападі, тобто якась мінімальна. Тобто, ну, якби десь було б щось зрозуміло. А це фактично один з організаторів, який залишився там на місці. По цьому четвертому. Ось буде розглядатися, тобто повторно запобіжний захід, і то дякуючи тому, що так опинилося, що йому не всі епізоди були пред'явлені, це пред'явили йому ще додатковий епізод, і зараз його по ньому везуть в суд. Нині у селі Забороль, де цими днями відбулось гучне затримання, не вщухають розмови про ці події. За словами сільського голови, у будинку, в підвалі якого утримували заручників, жили квартиранти. Там є два спадкоємці після смерті батьків, вони здавали квартиру наймачам. А що там далі було, то я не знаю далі. А заручники бачили останнім часом якісь там крики, може щось таке чули? Нічого чути не було навіть. Бо в день я на роботі, вони тако машини там приїжджали, але ніякого такого шуму не було. Що за люди були? Пару раз бачила того чоловіка, їхав машинкою, але він в очі не дивився. Вели одного морда, того якогось добре морда побита була, а другий щось там руку тримав перебиту чи яку. Заручники були два. У цьому будинку, за словами місцевих, квартиру наймачі проживали близько року. Кажуть, поводились вони відлюдькувато, ні з ким не вітались. Окрім цього, за ними нічого дивного не помічали. За скоєні злочини учасникам цієї банди загрожує до 12 років позбавлення волі.